Вітаю вас! На календарі середа, 12 липня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Про обставини смерті трирічної дитини у Житомирі. Наші журналісти оглянули якість покладеної плитки на центральних вулицях міста. Чи дочекаються жителі Хмільників сучасного спортмайданчику? Про це та інше далі більш детально. Президент України Петро Порошенко ініціює створення Міністерства у справах ветеранів. Про це він заявив у Сумській області під час церемонії відкриття козацького хреста борцям за волю України. За словами Порошенка, за 2,5 роки в АТО взяли участь 300 тисяч українських воїнів. На переконання глави держави, вони мають відчувати справжнє ставлення до них українського народу та української держави. ЄС оприлюднив документ про ратифікацію асоціації з Україною, опублікувавши його в офіційному журналі спільноти. Це стало остаточним формальним кроком на шляху завершення ратифікації угоди, ухваленої напередодні. Після остаточного завершення подальших міжнародно-правових процедур, угода про асоціацію в повному обсязі почне виконуватися сторонами вже з 1 вересня. Представники громадських організацій і колишні атовці вимагають землі. Другий день триває з'ясування причин невиділення ділянок. Нагадаю, що вчора активісти та військові пікетували управління Держгеокадастру та навіть перекривали трасу, таким чином заявляючи про свої вимоги владі. Сьогодні знову зустрічі, переговори про долю землі та перспективи виділення ділянок. За круглим столом зібралися голови громадських організацій та керівництво Держгеокадастру. Активісти вимагають пришвидшити процес оформлення і надання їм землі. Звинувачують посадовців у незаконності дій. Дуже велика кількість відмов необґрунтованих і відмов таких дуже, можна сказати, цікавих. Чому? Тому що одним людям на тих самих земельних ділянках або поруч на земельних ділянках задовольняють, іншим людям не задовольняють. Складається таке враження, що корупція процвітає, якби нікуди не дівалась. Люди обурені роботою установи, адже вимушені готувати документи декілька разів. Активісти переконані, що розпорядження не видавати земель Держгеокадастр області отримує зі столиці. Відмови в прийнятті документів як привід для зволікання. У нас в земельному відділі сидять не професіонали, що вони підготовлюють. Це ж не я підготовлюю копіювання. Це підготовлюють ваші працівники так само. Вони що, неправильно вказують ділянку чи що? Ми по 2 рази подаємо, вони те саме. Тепер ми повинні заново збирати документи, іскати інші вільні ділянки, хоча вже там укази і все проче. Ви просто затягуєте время, тянули все це время. Те, що скажу, так як є. В Житомирі дуже велика кількість учасників АТО, а землі нема. Правильно ж? Правильно. Це Житомирський район, це все сусіднє, будемо вирішувати питання незалежно від того. Воно зареєстровано, значить ті люди, які туди подавали, вони туди вийдуть на ці землі. То давайте подальшому, що такого не було. Якщо воно зарезервовано за тими, значить за тими, а не було через рік, я з вами ви вже будете працювати, я надіюся, в подальшому. Я з вами такого не було. Тому що здесь, я розумію, що здесь це не сама, а не основна точка соприкосновення. От і все. Тут, можливо, дійсно, що начальник не може сказати, що... Ребята согласні, що йде. Київ, тому я думаю, це буде дуже актуально. У мене ще є інше питання. У нас є таке, що... За годину перемовин спільних рішень не прийняли. Активісти погрожували їхати у столицю з вимогами видачі ділянок. Пікети під структурами обіцяють повторити. Олександра Давидова, Олексій Черко, телеканал СК1. Недобудований спортмайданчик обурює жителів мікрорайону Хмільники. Дворове футбольне поле будівельники залили бетоном. Тут обіцяли сучасний спортмайданчик, але роботи припинили. Місцеві жителі стурбовані долею об'єкту. Спортивний майданчик на площі Заремського став приводом для нарікань мешканців прилеглих будинків. Його будівництво почали ще восени торік. Територію огородили дерев'яним парканом і залили бетоном. Відтоді справа з місця не зрушила, розповідають місцеві жителі. В кінці марта, наверное, в начале апреля еще что-то делалось. Вот, после этого, ну, уже тишина. То бишь, ну, я же говорю, стоял здесь один вагончик, второй вагончик строителем, было что немножко огорожено там. Я розумію, чому ось літо, вже півліта пройшло, вся весна, нормальна погода, і можна було, як на мене, за місяць тут зробити, і всі були б довольні. Коли я знав, що тут почало строїтися зелене поле, очень обрадовался, но когда я вот вижу вот эти
кам'яний пол. Я не розумію, типу, як до цього можна було додуматися. Ні лавок довкола, під які вже є стовпчики, ні баскетбольних кілець, ні огороджувальної сітки немає. Жителі мікрорайону очікували сучасне штучне покриття на спортмайданчику. Хто взявся за будівництво, мешканці не знають. Пригадують, що будівельники обіцяли завершити роботи до літа. Що не хочуть робити, тому що розбираються з приводу тих турніків, хто поставив плитку, ну, знизу, що хочуть її ще перебирати. Я не знаю, чи їх це рук діло, типу, ну, це дуже халатне відношення к роботі, і такого от, я б не хотів би, щоб допускали в Житомирі. Міській раді про зупинку будівництва об'єкта знають. Управління капітального будівництва журналістам не раді. На камеру відмовилися коментувати ситуацію. Водночас відкритий спортмайданчик обіцяють на День міста. Вони там за місяць-два закінчать, ви приїдете, і от туди будемо давати коментарі. Тобто буде продовжувати? Конечно. Розуміло. Воно робиться просто в заводських условиях, там сітки, вмісто сітки, варяться металічні такі рішотки. Буде, буде. Гроші є. Є, все виділено, буде, хай не переживайте. Навіть на такий майданчик приходять діти. На місці залитої бетоном території раніше було дворове футбольне поле. Його місцеві облаштували самотужки. Проте зараз грати в футбол тут небезпечно. І тут бігають. Ну, бачите, вон, повиривали вже ворота собі, поділили, то бігають. Ну, я не знаю, наскільки може бути безпечно упасти на бетон. Влада наша місцева чекають кінця осені, грошей, щоб це все знову зробити на зиму. І, вибачте, на що воно треба на зиму. Ми будемо стежити за будівництвом майданчика в мікрорайоні Хмільники. Світлана Самілик, Олег Шевчук, Катерина Омінська, телеканал СК1. У Житомирі загинула трирічна дитина. Про обставини трагедії дізнавалась Валентина Дорош. В поліклініку мати принесла трирічного сина в стані клінічної смерті. Лікарі надавали першу меддопомогу, але дитина померла. Напередодні мама зверталася по медичну допомогу, бо припускала у сина отруєння. Оскільки підвищеної температури у дитини не було, лікар призначив амбулаторне лікування. Під вечір малому стало гірше. Швидку не викликали. Хлопчика принесли до найближчої поліклініки. Була доставлена дитина в стані клінічної смерті. Надали допомогу дитині медсестра прививочного кабінету, плюс медсестра дільнича визвала на себе швидку допомогу, яка з'явилась дуже швидко. На протязі 30-40 хвилин допомога оказалась неефективною, дитина померла. Визвана була поліція, визваний судмедексперт, де дитину забрали на розтин, зробили розтин і взяли на гістологію органи. В даний момент немає ще відповіді. На даний час за цим фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються обставини, призначено судово-медичну експертизу щодо причин смерті дитини, попередньо йшлося про отруєння. Водночас працівники поліції перевіряють версії розвитку подій. З однієї сторони, надання необхідної кваліфікованої медичної допомоги, а з іншої – це виконання батьками обов'язків по догляду за дітьми. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини події та причину смерті дитини. Валентина Дорош, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1. В одній з багатоповерхівок Житомира спрацювало сигнальне сповіщення про обрив кабелів зв'язку. До будинку прибули поліцейські охорони та працівники підприємства-постачальника послуг. У підвальному приміщенні вони виявили та затримали чоловіка з рюкзаком і сумкою, в якій знаходився щойно зрізаний дріт. Затриманим виявився 37-річний житель обласного центру, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбійний напад. Зрізані дроти опалював і здавав у пункти прийому металобрухту, таким чином заробляючи на прожиття. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження. За такі дії йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Тротуарну плитку у Житомирі укладають вже рік. Капітальний ремонт центральних вулиць викликав чимало питань і нарікань серед містян. Чекали літа та сподівались швидкого завершення робіт. Олександра Давидова оглянула нещодавно відремонтовані ділянки на Бердичівській та Михайлівській.
Після реконструкції вулиці Михайлівської залишилися ділянки, де з-під землі стирчать дроти та арматура. Таких місць на центральній вулиці декілька. Плитка під ногами не всюди рівно укладена. Під ногами окремі шматки рухаються. Та й бордюри встановлені не в одну лінію. Є чимало тріщин на гранітних плитках. На розі вулиць Михайлівської та Київської межа між гранітним та бетонним покриттям. На перетинах плитка стрибає. Якщо ви гуляєте з дитиною на цій ділянці, а малеча полюбляє їздити на скейтборді або самокаті, будьте уважні, плитка під колесами не стійка. На вулиці Бердичівській декілька ділянок тротуарів схожі на вузенькі стежини. Обабіч плитка просто сходить в ями. Далі покриття взагалі обривається, про що сповіщають дерев'яні барикади. На зупинці плитка під ногами закінчується і починаються ями. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку тріщин в плитках немає. Та й рухомих ділянок також не виявили. А от бордюри встановили криво. Яка фірма наразі укладає плитку на вулицях Житомира, за які гроші і коли ремонтні роботи завершать? За роз'ясненням ми звернулись до начальника управління капітального будівництва Житомирської міськради. Впродовж дня журналісти намагались поспілкуватися з керівництвом управління. Лише ввечері у телефонній розмові чиновник заявив. Олександр Петрович, тут опять СК1. А скажіть, будь ласка, коли ви будете на робочому місці, щоб ми могли з вами поспілкуватися, нам потрібен коментар. Стосовно плитки, хто наразі укладає плитку? Хочете тоді, хто буде давати коментарі? А то ми кажемо так, спочатку коментарі даємо, а потім нам розказують, що ви говорили отак, а вийшло отак. Я коментарі давати не буду. Там ми будемо відповідати. Я зрозуміла. Туди, які можуть бути коментарі, поки ми не или виграємо, или проіграємо, или вали какие-то получим, тоді будемо давати коментарі. Я так розумію, по крайней мере. Я вас зрозуміла. Тобто про поточні роботи ви зараз не готові говорити, так? Я вас розумію. Я не про що говорити, поки я не виграю суди і не приведемо це все в порядок. Олександра Давидова, Катерина Умінська, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1. Головну оцінку якості укладеної плитки можуть дати лише містяни. Тож думка житомирян з цього приводу далі. Як оцінюєте оновлення тротуарів, зокрема укладання плитки? Ну, діло хороше, звісно, от це. Тільки що хто його знає, що воно вливається в деньгах на двоєчку. Ну, тому що довго це робиться. Ви знаєте, я не житомирянка, але мені подобається. Ну, я би не сказала, що дуже хорошо. Вони роздвинулись, де-то такі щілі появились. Так собі, слабенько. Чому? Та там багато поломаних було біля люків. Края не везде заділені. Ну, так собі. Ну, звісно, цього року вже трошки продвигається краще, як того року. Неякісне. Неякісне. Чому? Ну, по-перше, деякі місця провалюється плітка. Я думаю, що це чий-то бізнес. Ну, у мене нет віри, що ці плітки – це просто взяли виділені гроші і вилишли. Ну, мені кажется, мені все одно, якщо чесно, буде ровний асфальт хороший или плітки. Мені головне, щоб це було чесно і не з казни государства. Я, наприклад, дуже добре, тому що от ми з дитиною сюди приходимо і зі старшою на роликах катаємося, з молодшою на самокаті. Місто стало більш таким охайнішим. Навіть коли гості приїжджають, раніше було соромно їх водити по тих дорогах з тими ямами. А зараз на головних вулицях у нас гарненько, плиточка лежить, майже скрізь вона докладена. Гарненько, приємно. Дуже хорошо, молодці, наша влада старається. На троєчку. Справа в тому, що підрядники трішки схалтурили, як ви бачили, тобто мерж аж не своїми руками ложив цю плитку. А бюджетні кошти, як бачите, пішли в ту плитку, яку ми сьогодні маємо. Та що ніяк. Лише десь розваляна, там тріснуто. Те, що вони зробили плитку, це добре. Не справа в тому, що можна було не робити. Те, що не треба робити. Я взагалі не замітила. Ну, я не звернула увагу просто, але, по-моєму, як було, так і залишилося. У Санкт-Петербурзі на території Кіровського заводу сталася пожежа, якій присвоїли третій номер складності з 5 існуючих у Російській Федерації. За словами представника міського главку МНС, загорілася одноповерхова виробнича будівля. На місце події вилетів пожежно-рятувальний вертоліт К-32. Боротьбу з вогнем вели 115 осіб. Кіровський завод – один з найбільших російських промислових холдингів машинобудівного профілю. На Кіровському заводі працює понад 6 тисяч співробітників.
Традиційне українське свято зажинки провели сьогодні в селі Городське Коростишівського району. На урочистостях побувала Ніна Корецька. На Петра і Павла українські господині традиційно розпочинали зажинки. Сьогодні це обрядове дійство відтворили у селі Городське Коростишівського району у Поліській хаті. Я виросла в селі, і жати для мене це було, це, як сказати, не те, що зараз якісь дивина, це було звичайно. Тому я попала в дитинство. Під вербові лози скакали дикі кози, то в гору, то в долину, то в рожу, то в калину, а за ними... Тримайте, козину! Ну-ну-ну! Ой, цій козі ще треба козлика. Ану, хопа! Це трудове таке свято. І воно не тривало довго, воно тривало буквально символічно. Кожний рух, кожний дійство, воно щось означало, щось просило, щось, якісь заклинання. То в Бога, то в матері берегині, то в ниви. І тому це все дуже важливо і дуже шкода, що його все забувається. Тому наша мета, щоб якомога більше людей ці обряди побачили, зберегли і передати наступним поколінням. Відпочивальники на пляжі Панама Сіті-Бі, що у США, організували живий ланцюг з більш ніж 70 осіб, щоб врятувати потопаючу сім'ю. Все почалося з того, що двоє дітей віднесло течією в море. Кілька членів сім'ї та добровольців з пляжу спробували їх врятувати, але горе рятувальників теж віднесло у море. Впродовж 20 хвилин вони безуспішно намагалися вибратися. Люди прийняли рішення скласти живий ланцюг, щоб діставати потопаючих на берег. За 30 хвилин живий ланцюг врятував з води 9 дорослих та 2 дітей. Серед врятованих відпочивальників була 67-річна жінка, яка пережила в воді серцевий напад. На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 12 липня. В студії Ольга Топольницька. Вітаю! Футзал. Яскравими ігровими та гольовими моментами завершився фінал Кубку Житомирської області. Вирішальний матч за титул переможця з футзалу сезону 2016-17, за який боролися віце-чемпіон вищої ліги міста ФК «Атлет Житомир» і чемпіон першої ліги «Газм'яс», закінчився із рахунком 7-2 на користь атлетів. Попереду на футзалістів чекають змагання в Одесі на Open Cup 2017 та Кубок міського голови. В первые минуты то торопились чуть-чуть, и поэтому не получалось. А так вроде потом все пошло, и стали чемпионами, обладателями Кубка. Всегда цели ставятся, а цели ставятся всегда самые высокие. Ну, достигать всегда первых мест и выигрывать Кубки. Вот все, что требует президент, тренер. Стараемся выполнять. Молодые бегают, помогают нам, и мы не стареем с ними. В каждой игре стараемся выкладываться на все 100%. Там уже дальше выходит мастерство там на первый план. Ну, насчет того, что вызваны кращим, это немножко авансом. Есть еще над чем работать и буду стараться. Сама игра, в принципе, была эмоциональная такая. Особенно первый тайм зрителям понравился. Была борьба, были красивые моменты. Це вже зрителям відніє. По поводу суддівства нічого не буду казати. Ну, так як судили, так це на їхній совісті. Для нас це вже праздник. Ми вийшли в фінал. «Газм'яс» – це для нас прекрасний результат. Ми грали проти дуже сильної команди ФК «Атлет». Вони віце-чемпіони міста. Так що я вважаю, для вболівальників була дуже цікава гра. Ну, і ми дуже старалися, так як змогли. Ну, трошки не вистачило це футбол. Думаю, що все в нас попереду. Детальний огляд фінального матчу дивіться у наступних випусках.
футбол. Арсенал Київщина просить перенести гру з житомирянами. Білоцерківська команда, яка сформувала мінімальний склад буквально напередодні кубкового матчу, просить про перенесення гри стартового туру другої ліги проти Житомирського Полісся. Пов'язано це з не найкращою фінансовою ситуацією в клубі та відсутністю підтримки з боку місцевої та обласної влади. Про це повідомляє «Спорт-Арена» з посиланням на віце-президента білоцерківського клубу Олександра Дикого. Він також зазначив, що АФК Полісся погодився перенести очну зустріч. Бокс. Гвоздик у суперники може отримати другого номера рейтингу WBC. Український боксер Олександр Гвоздик у своєму наступному поєдинку може вийти проти Крейга Бейкера. Єдиної поразки в кар'єрі Бейкер зазнав технічним нокаутом від домініканця Едвіна Родрігеса. В останньому своєму бою американець переміг нокаутом у 8-му раунді Стіва Ловета, який до цього ще не програвав. Бій Гвоздик-Бейкер може відбутися 19 серпня. Раніше повідомляли, що український боксер через два бої зможе битися за титул чемпіона світу. Теніс. Українка стартувала з перемоги на тенісному турнірі в Будапешті. Українська тенісистка Катерина Козлова вийшла до другого раунду 100-тисячника ITF у Будапешті. Наступною суперницею Козлової стане Мелані Стоке з Норвегії. Зазначу, нещодавно спортсменка виграла 60-тисячник у столиці Італії. Це був її перший титул на турнірах ITF за останні три роки. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!